imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen. Do was moje słowo, drogi bracia i sestry, do śnił cerkownej piśni, do czytanego przed chwilą Ewangelia, do buczuju i te krótkie słowo. Chcę wam przygadati, że święte Ewangelie to Boże słowo, Boża nauka z nieba, чому небесна роса кріпить і піддержує християнську душу. Хто з вас має мовить Бослов, нехай і собі, і товаришам відчитує по зможі кожної днини, що хто їсть того хліба і хто п'є з той чаші, воскресне з Христом до нового, до вічного життя. Конаючи на Христі, Христос поручив нас своїй Пресвятій Матері, дав нам її за матір. Вона і тепер з неба, як найліпша мама, опікується, мовиться, вставляється за нас і має для нас любов правдивої матері. Яке щастя для нас, бідних грішників на цьому світі, пресвяту, пречисту Богородицю називати своєю матір'ю, прибігати до неї у кожній потребі, як дитина до матері, знати і пам'ятати про те, що вона, як найліпша мати, дбає про нас і нами опікується. Будьте, мої дорогі, горді з того, що ви є дітьми такої матері. А по воскресенню своїм Христос лишився з апостолами 40 днів, установляв, організував свою церкву одну, одиноку, що мала всіх людей зібрати в одно, що мала сповнити чи докінчити його діло, проповідання людству Божих правд і ведення їх до вічного спасення. Організував свою церкву та, як сам каже, побудував її на власті, вселенській власті на цілий світ, яку з ключами царства свого передав верховному апостолові Петрові. Та свята церков одна, одинока, свята і освячаюча, вселенська, а дана усім народам, апостольська, бо побудована на апостолах, та церква свята, який дар для людей, яке безконечне добро, яке щастя бути дитиною, членом той Христової Вселенської церкви.